З'явилися нові деталі атаки безпілотників на Енгельс. Уночі 20 березня російське місто Енгельс у Саратовській області, яке знаходиться на відстані близько 600 кілометрів від кордону з Україною, атакували безпілотники. За офіційною версією, атака здійснилася за допомогою 4 БПЛА, всі вони нібито були збиті. Однак пізніше з'явилася інформація, що 3 з 4 дронів таки впали на територію аеродрому, де базується стратегічна авіація РФ. Про це пишуть російські ЗМІ. А у головному управлінні розвідки заявили, що ворожі цілі було уражено, наслідки уточнюються. Як повідомили наші джерела в українській розвідці, це була планова робота ГУР. Безпілотний дрон «Камікадзе» українського виробництва «Лютий» прекрасно себе показує. Демілітаризацію та декомунізацію Енгельса буде продовжено. Я нагадаю, що авіабаза повітряно-космічних сил Росії, яка розташована поблизу Енгельса, є основною базою бомбардувальників і єдиним в РФ місцем базування стратегічних бомбардувальників Ту-160. Саме з цього аеродрому відбувається зліт стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, які є носіями крилатих ракет Х-101, Х-555, якими атакують Україну. Вранці у Білгороді знову лунала сирена повітряної тривоги та вибухи. У Міноборони РФ традиційно відзвітували про те, що це були лише спроба атаки із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Вампір» і що її начебто відбили. Зокрема, у російському міністерстві стверджують, що в Білгородській області ППО збило 13 снарядів. Окупанти традиційно звинуватили в обстрілі Україну. Тим часом російські телеграм-канали пишуть, що внаслідок атаки в Білгороді є загиблі і постраждалі. Також снаряди або їхні осколки пошкодили кілька будинків і автомобілів. Нагадаю, що 17 березня російські добровольці Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону повторили свій заклик до мешканців Курської та Білгородської областей, аби ті терміново евакуювалися. Обмежена військова операція російських добровольців триває. Мусор треба викинути. А, мусор, главное выкинуть. Електронних повісток не буде. Електронний кабінет буде правом, а не обов'язком. Профільний комітет Верховної Ради продовжує розгляд правок до нового законопроекту про мобілізацію. Наразі розглянуто 660 правок із понад 4 тисяч. Народні депутати України вирішили відмовитися від норми про обов'язкову реєстрацію електронного кабінету призовника. Відтак, зареєструвати його і отримувати оповіщення електронний кабінет військовозобов'язані зможуть за власним бажанням. Також комітет вважає за необхідне відхилити пропозицію про передачу для мобілізації електронних повісток. Оповіщення щодо мобілізації, ймовірно, перекладуть на райдержадміністрації, а не на старостат у громадах, де до 10 тисяч жителів. Припускається, що ухилянтів, які тричі проігнорували повістку і не з'явилися до ТЦК, можуть подавати у розшук. Крім того, ймовірно, збільшать штрафи та адмінвідповідальність за ухилення від мобілізації. Також оборонний комітет Верховної Ради проголосував за правку до законопроекту про мобілізацію, за якою ті, хто потрапив до армії через рекрутинг, не відправлятимуться куди завгодно. Про це повідомив народний депутат В'ятрович у своєму Фейсбук. І поправка ця гарантує, що якщо людина самостійно прибула в ТЦК з відношенням від військової частини, яка хоче цього фахівця взяти на конкретну посаду, то людину відправлять саме до цієї частини, а не куди завгодно. За словами нардепа, обговорення на комітеті було бурхливим. За його словами, представники Міноборони і Генерального штабу наполягали на праві посилати людей саме куди потрібно, а рекрутинг обмежити мізерною кількістю підрозділів, визначених як пріоритетні.